Права номер 752. Розкладіть на множники. Номер 1. Х в кубі мінус 1. Дивіться, х в кубі і 1 можна представити як 1 в кубі. Тоді ми маємо різницю квадратів та можемо використати формулу скороченого множення. Це в нас буде х мінус 1 помножений на неповний квадрат даного виразу. Це в нас буде х квадрат плюс х помножене на 1 – це х, та плюс 1. Номер 2. 27 плюс а в кубі дорівнює. 27 ми можемо представити як 3 в кубі. Тоді маємо суму двох кубів, використовуємо формулу, це буде сума двох виразів, плюс неповний квадрат різниці. Це буде 3 в квадраті, 9, мінус 3 на а, 3а, та плюс а квадрат. Номер 3. 216 мінус y в кубі. 216 – це 6 в кубі, мінус y в кубі. Маємо різницю кубів, застосуємо формулу. 6 мінус y помножене на неповний квадрат суми. Це буде 6 в квадраті 36 плюс 6 на y – 6y плюс y в квадраті. Номер 4. 1 восьма а в кубі плюс b в кубі. Дорівнює. 1 восьму можемо представити як 1 друга піднесена до кубу а в кубі плюс b в кубі. У першому одночлені давайте винесемо спільний показник степеня за дужечки. Отримаємо а поділене на 2 в кубі. 1 друга помножити на а буде а поділене на 2. Плюс b в кубі. А тепер застосуємо формулу. Це в нас буде а поділене на 2 плюс b помножене на неповний квадрат різниці. Тобто підносимо до квадрата. Це в нас буде 1 четверта а в квадраті мінус а поділене на 2 помножити на b. Це буде 1 друга а b плюс b в квадраті. Номер 5. 1 тисячна m в кубі плюс 8n в кубі дорівнює. 1 тисячну представляємо як 0,1 в кубі, m в кубі плюс, а 8 представляємо як 2 в кубі, n в кубі дорівнює. Винесемо за дужечки спільний показник степеня, отримаємо 0,1m піднесене до кубу плюс 2n піднесене до кубу. Отримали суму кубів. Розписуємо. Це в нас буде сума цих двох виразів, помножене на неповний квадрат різниці. Підносимо до квадрату, це в нас буде 0,01m квадрат. Різниця. Неповний квадрат, тобто просто перемножуємо два вирази. 0,1 на 2 – 0,2. mn та плюс 4n в квадраті. Номер 6. А куб, б куб, мінус c куб. Дорівнює. А куб, б куб, винесемо спільний показник степеня завдовжки. Це в нас буде аб в кубі мінус c в кубі. Дорівнює. А, Б мінус С, застосовуємо формулу, та множимо на неповний квадрат суми. Це в нас буде А квадрат, Б квадрат, плюс, перемножуємо, А, Б, С, плюс С в квадраті. Вправа номер 753. Яка з даних рівностей є тотожністю? Давайте перепишемо. М в кубі плюс 8n у шостій. M в кубі так і залишаємо. 8 переписуємо як 2 в кубі, а n у шостій переписуємо як n в квадраті, які підносимо до кубу. Тепер давайте винесемо за дужечки спільний показник степеня. Отримаємо 2n в квадраті піднесене до кубу.
отримали суму кубів. Використовуємо формулу скороченого множення. Це буде m плюс 2n в квадраті, яке множиться на неповний квадрат різниці. M квадрат мінус 2 перемножуємо mn квадрат плюс 4n в четвертій. Звіряємось. N плюс n в квадраті, тут взагалі сума, тобто неправильно. Тут починаємо з різниці, неправильно. Тут сума і різниця, цей вираз правильний, цей вираз неправильний, так як тут у нас стоїть різниця. Вправа номер 754. Закінчіть розкладання на множники. 64х у 6 мінус 0027у в 9. Дивіться, 64 – це 4 в кубі, а х у 6 – це х в квадраті, піднесене до кубу. Тобто цей одночлен я можу представити як 4х в квадраті, піднесене до кубу, мінус 0027, це в нас буде 0,3, помножене на y в кубі, піднесене до кубу. І тепер застосуємо формулу скороченого множення для різниці кубів. Це буде різниця цих виразів 4х в квадрат мінус 0,3y в куб, помножене на неповний квадрат суми. Тобто підносимо до квадрату, це буде 16х в четвертій плюс 4 помножити на 0,3 – 1,2, х квадрат, y квадрат плюс квадрат другого виразу, це буде 0,09, y в шостій. Номер 2. B в 12 плюс 216 – це в 15. Так само представляємо, як суму кубів. B в 12 – це B в четвертій, піднесене до кубу. 4 на 3 – 12. 216 – це 6 в кубі. І це в 15, це в 5, піднесене до кубу. Застосовуємо формулу суми кубів. Це в нас буде B в четвертій плюс 6 – це в 5. На неповний квадрат різниці це буде b в четвертій піднесено до квадрату b в восьмій мінус, перемножуємо два вирази, це буде 6b в четвертій, це в п'ятій, плюс, підносимо до квадрату, 36, це в десятій. Номер 3. 1/8 p у 18 мінус 1/27 b в 21. 1/8 представляємо як 1/2 p в 6, це піднесеться до кубу. 1/27 – це 1/3, яке піднесеться до кубу. Тепер різниця двох кубів. Це в нас буде 1/2 p у 6 мінус 1/3 b у 7. Множиться на неповний квадрат суми. Це буде 1/4 p в 12, підносимо до квадрату, плюс, перемножуємо, 1/6 p в 6, b в 7, плюс, підносимо до квадрату, 1/9 b в 14.